Да, приобретать скорость визита и области информации. Рада бачити вас. Я теж рада бачити. Prieks jūs atkal uzņemt Šveicāņu. Mēs visi jūs uztveram jau kā īstus draugus, un katru reizi, kad esat šeit, arī mums ir zinām tāda svēta. Знаєте, і дійсно велика радість, тому що кожного разу, коли ви тут, ми вас дійсно приймаємо як друзів, і ваше прийняття це для нас як